Якісні, швидкісні поїзди та гарні соціальні програми за принципом «все для людей» живе Норвегія. Тут народжуваність та якість життя – одні з найвищих на континенті. Як працює ця досконала система та скільки коштує жити у Норвегії – далі у спецрепортажі. Для Норвегії девіз північної країни. У це легко віриться. Ми познайомилися з місцевими, які розказують, як це жити в Норвегії. Працівник супермаркету розвантажує продукти. Нічого дивного, якщо не знаєш, що він власник крамниці та один з найбагатших бізнесменів регіону. Почивати на грошових лаврах тут не прийнято. Супермаркет – сімейний бізнес. Це важко працювати зі своєю родиною, але магазин великий, тому в той час, коли я роблю щось тут, моя дружина там. Магазин продає на 13 мільйонів євро у рік. За рахунок обігу – добрі ціни. Норвежці вміють економити. Допомагає заощадити та берегти довкілля і цей автомат. Кладемо сюди, натискаємо кнопку і отримуємо чек, тобто гроші. Приміром, тут ви одержуєте 2 крони, і це написано на будь-якій пляшці, яку ви купуєте. Натиснувши одну кнопку, можна віддати гроші Червоному Хресту. Чи дорого жити та їсти в Норвегії? Ми вирішили дізнатися ціни на базові продукти і порівняти їх з українськими. Кілограм картоплі – 60 гривень. Така ж ціна на масло. Літр молока – майже 45. Аналогічна початкова вартість хліба. Яйця коштують приблизно 75. Можливо, не дешево, але продукти в Норвегії найвищої якості. Високої якості і тутешня медицина з її державним страхуванням. Всі, хто живуть та працюють в Норвегії, члени прозорої системи охорони здоров'я. Але попит більший за пропозицію. Тож у нас є і приватні клініки. Там менші черги. Найдорожча в Норвегії – стоматологія. І вона в страховку не входить. Їздять до стоматологів у інші країни, бо тут це дуже дорого. Їдуть у Прибалтику, хто з України, або їдуть в Україну, лікуються. Це правда. Норвегія стабільно на перших місцях світових рейтингів найздоровіших та найщасливіших країн Європи. А ще вона екологічна та безпечна. Тому на вулицях мало поліцейських машин і багато електрокарів. Одна з найпопулярніших – Тесла. Тут ви можете подивитися, коли треба зарядити акумулятор. Ще є 43%. Норвежці обирають Теслу не лише через екологію та дизайн. Тут низькі податки на електрокари. До того ж, середня зарплата в Норвегії 5-7 тисяч євро. Тож новісеньку Теслу за 100 тисяч євро можуть собі дозволити. Станцію підзарядки знайти неважко. Вони тут на кожному кроці. Ти також можеш зарядити машину в торговельних центрах та великих магазинах. Варто лише запитати. Понад чверть нових машин Норвегії – електричні. Все заради збереження унікальної природи, яку місцеві дуже люблять. Тож у багатьох заміські котеджі. Що мальовничіша природа, то важче дістатися до будиночка. Та не біда, коли є гелікоптер. Дуже важко підняти у гори до котеджу важкі речі і багато їжі на весь час відпочинку. Особливо, якщо ви тільки будуєте чи відновлюєте будинок. Вартість перельоту – 1300 євро. Це пам'ятник людині в Бергені. Ніхто не є лише тим, що ви бачите, написано тут. Ще його називають останнім пам'ятником жебракові. Адже, здається, бідних людей тут насправді немає. З Норвегії Євгенія Овчинікова та Ростислав Чомко. Факти ICTV.